Дві сотні рятувальників з 14 команд з усіх куточків Закарпаття змагалися у швидкості та вправності за звання кращого на майданчику аварійно-рятувального загону спецпризначення в Ужгороді. Знімаємося постійно, звичайно, 100-метрово підпрацьовуємо все поелементно. З'єднання рукавів, бум, забор, старт правильний, тренуємося. Все найважче, не знаю, вся дистанція важка, тому якось нема чогось найважчого. Привикли, чуть-чуть нормально. По бойовому будемо пробувати, будемо старатися, тому що потрібно розвиватися, і це в першу чергу показує, наскільки цей спорт важливий для нас, для нас всіх, в першу чергу, для нас, пожарників, для людей в цілому, так сказати. І плюс воно буде краще в тому плані, що людина зараз підготовиться, а потім в майбутньому вийде так, що якщо, не дай Бог, якась ситуація надзвичайна, то вже не буде ніякого страху, так сказати, не буде ніякої затримки. Тобто ми будемо робити свою справу. Чемпіонат управління ДСНС України Закарпатській області з пожежно-прикладного спорту організовують вже другий рік поспіль. Підйом по штурмовій драбині у вікно 4-го поверху, підйом по висотній драбині у вікно 3-го поверху навчальної вежі, 100-метрова смуга з перешкодами і найвідовічний наш від самого основний – це бойове розгортання від пожежної мотопомпи з подачею води. У команді по 8 чоловік у нас є. Іде в кожному виді виступає в індивідуальних змаганнях виступають у нас по 4 чоловіка від команди. В загальнокомандний залік зараховується 3 кращі результати. І також визначаються в особистому заліку кращі спортсмени. А, наприклад, по бойовому розгортанню це йде вже командний результат. За результатами заходу сформують команду, яка представлятиме Закарпаття на всеукраїнських змаганнях.